Він воював у найгарячіших точках на Донбасі, брав участь у звільненні Слов'янська, у боях за Ясинувату та за Донецьке Литовище. У 2018-му Олег Карпенко звільнився зі Збройних сил, повернувся до родини та організував власний бізнес. Чоловік був упевнений, що вже виконав свій конституційний обов'язок перед державою. Але останнім часом живе, як на пороховій дісці. А все через президентський законопроєкт, який дозволяє Володимиру Зеленському без оголошення мобілізації, тобто без згоди Верховної Ради, призивати резервістів на військову службу. В нас розробили законопроект, який вигідний з одного боку для держави, але не вигідний з іншого боку для людей, кого стосується цей законопроект. Тобто я, наприклад, як колишній військовослужбовець, в разі чого за певною вказівкою маю піти в армію. Відповідно, коли я наразі фізична особа-підприємець, я залишаю свою сім'ю, залишаю свою роботу і за який рахунок існувати моїй сім'ї. Обурення резервісти цілком поділяють правозахисники. Ще у вересні 2020-го вони проаналізували ухвалений у першому читанні президентський законопроєкт і засумнівалися у його конституційності. Адже документ не передбачає чітких підстав для проведення призову, окрім існування особливого періоду, який оголошений у 2014 році і триває досі. А це означає, що президент зможе у будь-який момент та ще й необмежену кількість разів відривати резервістів від своїх сімей. Тобто, відповідно до цього закону, президент просто в будь-який момент може призивати резервістів, і це порушує принцип правової визначеності. Тобто, люди взагалі не знають, коли їх можуть призвати і за яких обставин. Це обмежує права резервістів. Та попри критику правозахисників, у березні цього року Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони рекомендував народним депутатам ухвалити законопроєкт, який дозволить президенту у будь-який час призивати резервістів. Мовляв, в умовах війни з Росією чекати, доки парламент оголосить мобілізацію, не можна, адже цим може скористатися ворог. Всі ми знаємо, що 7 років йде війна, і повинен бути інструмент, який дозволить дуже оперативно протягом однієї доби, в разі загострення ситуації на фронті, оперативно залучити той резерв, який вже є. Хто входить в оперативний резерв? Це військовослужбовці, які вже відслужили, які вже є навченими. Утім, такий інструмент бажаного результату не дасть, кажуть експерти. Адже резервісти розумітимуть, що у будь-який час, якщо цього захоче президент, їм знову доведеться одягти форму, залишити сім'ю та роботу. Навіщо такий солдат потрібен в армії? Такий підхід, окрім соціальної напруги у суспільстві, підніме звичайне питання судових спорів стосовно того, чому одну особу призивають, іншу особу не призивають. Більш того, таким військовослужбовцям після повернення зі служби знову буде вкрай важко адаптуватися до мирного життя, кажуть у громадській організації «Юридична сотня», яка представляє інтереси ветеранів. По суті, ветерана будь-коли можуть викликати, там, незалежно від того, чи він наразі проходить психологічну реабілітацію, чи, наприклад, тільки влаштувався на нову роботу, або там, не знаю, пройшов підвищення кваліфікації на старій роботі, яка за ним зберігалася під час його служби. Ну і власне це не позитив і для ветеранів, і для роботодавців, звичайно. Тобто вони з більшою обережністю тоді будуть розглядати можливість працевлаштування ветеранів, звичайно. Аби такого не було і резервісти не відчували себе дискримінованими, а армія справді була боєздатною, влада має нарешті створити нормальну, повноцінну контрактну армію. На цій поправці наполягала юридична сотня, щоб цей проект стосувався лише осіб, які підписали контракт, тобто взяли на себе добровільно певні обов'язки, ну, відповідно, готові їх виконувати. А проте, все ж таки, в редакції до остаточного читання залишилась версія про резервістів оперативного резерву, там, без поділу якогось.
Та все ж резервіст Олег Карпенко, про якого ми розповідали на початку сюжету, сподівається, що парламент, перш ніж ухвалювати законопроєкт у другому читанні, таки врахує зауваження експертів та інтереси ветеранів АТО. Якщо ми і будемо ухвалювати такий закон, то в будь-якому випадку його потрібно доробляти, дослуховуватись якось до людей, які будуть йти на службу. Я маю на увазі тим самим, як вони будуть лишати свої сім'ї, як вони будуть залишати свою роботу. Потрібно думати про роботодавця, який буде перекривати, платити податки, заробітну плату і тому решта. Тут багато факторів, які впливають, і на них в першу чергу потрібно звертати увагу. Загалом же, переконаний резервіст, посилювати боєздатність українського війська в умовах війни з Росією потрібно. Але робити це можна лише, запровадивши професійну та добровільну армію.